Згідно плану, затвердженого Генеральним штабом Збройних сил України, на Закарпатті розпочалась навчальна підготовка з територіальної оборони краю. Участь у ній взяли керівники районних державних адміністрацій та обласної влади разом із військовослужбовцями підрозділу територіальної оборони Ужгородського міського військового комісаріату. Тернах Закарпаття почалось командно-штабне навчання з територіальної оборони, з штабами районів територіальної оборони і зоною територіальної оборони на Закарпатській області. Розпочалось навчання із теоретичної частини. Присутнім керівникам районних державних адміністрацій та військовим комісарам роз'яснили тактичний план дій із військової підготовки. Подальшому присутні перемістились на Ужгородський полігон, де було проведено ряд практичних занять, участь в яких взяли представники Служби безпеки України, Національної поліції, аварійно-рятувального загону та прикордонної служби. Ми спостерігали новітнє озброєння, екіпіровку підрозділів силових структур, інших військових формувань, прикордонників, Служби безпеки України, Міністерства надзвичайних ситуацій. В подальшому було керівникам районів представлені сили і засоби, які будуть виконувати ці заходи, та Національна поліція діє особового складу на рухомих та стаціонарних блокпостах. Мета навчання в першу чергу полягає у розумінні керівниками районних штабів територіальної оборони цілей та завдань, які покладені на них в разі можливої загрози. А це в першу чергу скликання та організація районного штабу територіальної оборони з подальшим прийняттям рішень в межах своїх повноважень щодо ліквідації загрози. З отриманням розпорядження він скликає свій штаб, в який входять силові структури, які знаходяться в районі, і вони доповідають йому пропозиції по ситуації, яка склалася. Він приймає рішення, доповідає керівнику області і далі виконує завдання згідно функціональних обов'язків. Загалом навчання триватимуть впродовж тижня. Наступні слід очікувати вже в новому році, коли буде прийнято календарний план по військовій підготовці з територіальної оборони.